Віталій Барабаш на зв'язку, начальник Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, вітаю. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Яка інтенсивність зараз обстрілів Авдіївки, де росіяни намагаються далі тиснути? Ну, сьогодні шоста доба, чесно кажучи, з учора трохи такий градус трохи спадає. Не набагато, не дуже суттєво, але трошки, ну, відчутно. Трошки, що чи вони вже видихлись, чи видихаються. Ну, це складно якомусь відсотковому там сказати. Ну, на мій погляд, так, відсотків на 15 менше в них і штурмових дій, там до 20, і менше і інтенсивність обстрілів. Але ж все одно цілодобово гатять, цілодобово стрілецькі бої. Ну, навіть по зведенням Генерального штабу видно, що трохи менше штурмових дій взагалі по всій лінії фронту. Ну, відповідно, і у нас воно то також трошки менше. А гатять артилерією, мінометами, РСЗВ чим в основному? Чи всім потроху? Все є. Є все. Є і стволка, звичайно, є і гради, є і міномети. Звичайно, що ці каби їхні, ну, їх реально дуже багато. Ви маєте на увазі ці фаби керовані авіабомби? Перероблені. Так, так, перероблені. Декілька днів тому гатили вони нам по місту, і, скажімо так, з крила був один фрагмент, на ньому було маркування серпень 23-го року. Тобто, як кажуть, з пилу жару, все з коліс, як вони кажуть, все поїхало. От. І дуже багато цих авіаракетних ударів, дійсно. І, ну, максимально було 3 дні тому за добу 31 авіаракетний удар. Це суто по території громади. По позиціям, звичайно, воно там все більше і набагато більше. За минулу добу 18 авіаракетних ударів відбулось по громаді. Вчора ми почали вже знову рахувати масовані обстріли, бо декілька днів ми взагалі їх не рахували. Там 10-го, 11-го, 12-го, 13-го. Ну, взагалі не рахували, бо їх було дуже багато. За минулу добу 46 таких масованих обстрілів по громаді. Звичайно, що по позиціям там взагалі все в рази більше, бо стрілецькі бої, цілодобово стволка, ці дуелі, ну, воно, знаєте, так, коли ти збоку і бачиш, ну, особливо вночі, воно цікаво це все. Ну, в лапках, звичайно. В лапках цікаво, да. Так. Добре, Віталію, а скільки залишається... Хлопці це все відбувають. Скільки в Авдіївці залишається приблизно цивільних? От у вас є така інформація? Так, звичайно, є. Дуже, ну, навіть дуже точна цифра, бо кожна людина, яка отримує гуманітарну допомогу, вона пише заяву. І таким чином ми можемо рахувати людей не тільки, ну, кількісно, да, а й конкретно знаємо, хто де знаходиться. 1618 осіб сьогодні на ранок. Була запланована евакуація, але ж поки що не знаю, вдалося її організувати чи ні, хлопці ще не звітували. Вчора 2 людей вивезли, позавчора 1, днем раніше 1, ще днем раніше 5. Тобто потроху люди виїжджають. Взагалі за цей тиждень вивезли 19 людей, тижнем раніше 11. Ну, а ті, що залишаються люди, яка причина, чому вони не виїжджають зараз? Є якісь обґрунтування, відмова від евакуації? А нового нічого нема. Все як було, так і залишається. Пішла нова мулька у них. От це вже остання битва на Авдіївці. Зараз наші їм дадуть прикурити, і все, і русські уйдуть. От реально то, що люди говорять. Хоча от з початку цього загострення по вулицям, ну, дуже мало людей, майже їх, ну, дуже рідко вони попадаються десь на очі, бо здебільшого люди розуміють, що, ну, це навіть не то, що було ще там 1,5 тижні тому. Дуже багато летить в місто, причому, ну, от постійно і то гради, то стволка, то танки. От, наприклад, вчора жінка загинула внаслідок танкового обстрілу. Вона вийшла на вулицю, і за 30 секунд її вже не стало.
Віталію, ну але судячи з того, що ви точно знаєте кількість населення, яке отримує гуманітарну допомогу, то гуманітарну допомогу туди є ще можливість завозити? Ну, звичайно, що є, але ми призупинили поки що з початку цього загострення завозити гуманітарну допомогу, щоб не ризикувати. Ну, по-перше, трошки дати хлопцям відпочити, бо буквально за день до цього загострення хлопці наші розвозили хліб по старій частині міста, і FPV кацапи влупили по машині, там, дякувати Богу, хлопці живі. Звичайний течик, там, не знаю, там, що вони за стратегічний такий, таку ціль побачили. І ще й у дурнів вистачило розуму виставити на своїх телеграм-каналах кацапурських, денерських, що от БК везли на передову, і от вони влучили. Хоча, ну, дійсно, ну, тобто, хлопці у вас живі, просто, наскільки головне. Я зрозумів, у вас є достатній поки що запас продуктів всередині міста, поки що можна не завозити, так? Яким ви підтримуєте так, людей? Так, так, дійсно так. Ми завжди з початку повномасштабної війни зберігаємо, ну, намагаємося зберігати резерв десь на 2-2,5 місяці. Постійно, звичайно, ми його оновлюємо. Ну, зараз, враховуючи те, що ну, люди все-таки потрошку їдуть, то у нас десь, мабуть, вже більше, ніж на 2,5 місяці є резерву. Ну, і трошки, звісно, вони нам, як кажуть, зробили бяку в Новоселівці першій. Влупили вони по ДК декілька днів тому. В тому ДК зберігалась гуманітарна допомога Черетинської військової адміністрації ОТГ і Авдіївської. Трошки вони нам підпалили. Ну, нічого, резерви є в інших локаціях. Як тільки буде змога, хлопці наші їх накрошать, то ми знову почнемо завозити. Дякую, Віталію, що знайшли час для нас. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської військової міської адміністрації, був з нами на зв'язку.